Цього року Хмельницький має найгірший бюджет за усі роки цієї каденції, вважає хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Це найгірший бюджет за всі роки цієї каденції. Перше, на що звертаю увагу, звичайно ж, це доходи. Власні доходи міського бюджету суттєво зростають. Якщо ми в 2015 році мали 700 мільйонів приблизно власних доходів, то тепер це 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Тобто в три рази власні доходи зростають. Але, незважаючи на те, що власні доходи зростають, бюджет гірший, тому що з міського бюджету вилучається величезна частина коштів в державний бюджет. Зокрема, це реверсна дотація. В 2015 році її забрали 10 мільйонів, в 2020 році її заберуть 71 мільйон гривень. Це один з найбільших ростів по всіх обласних центрах. Крім того, скажімо так, зменшуються видатки за рахунок нав'язування нам інших функцій, за які мала би відповідати держава. Зважаючи на все це, бюджет розвитку, він суттєво менший. На 2020 рік бюджет розвитку міста – це капітальні видатки, це наші ремонти будівництва – на 240 мільйонів менше, ніж він був у 2019 році. Зменшення коштів на розвиток міста пригальмує взяти того року темп розбудови міста, каже Олександр Семчишин. Та додає, проїдати усе одно будуть не все. Виділені кошти на капітальний поточний ремонт прибудинкових територій – 29 мільйонів. 50 мільйонів на ремонт доріг суцільним методом, менше, суттєво менше виділено коштів на капремонт доріг, трохи більше 30 мільйонів, але сподіваємося, що будемо мати перевиконання. Понад 20 мільйонів на ремонт житлового фонду – це ліфти, дитячі майданчики, спортивні майданчики в дворах, дахи, комунікації. Загалом видатки з міського бюджету у 2020 році розподіляться наступним чином. Найбільше коштів наступного року з бюджету міста Хмельницького буде спрямовано на галузь освіти – понад 1 мільярд гривень. На житлово-комунальне господарство планують витратити понад 402 мільйони, а на соціальний захист – майже 236 мільйонів гривень. На медицину хочуть спрямувати майже 150 мільйонів. Більше 100 мільйонів планують витратити на культуру. На спорт планують витратити майже 70 мільйонів, на транспорт – 67 мільйонів, на капітальне будівництво – 63 мільйони гривень. Депутат Хмельницької міської ради Лев Бірюк каже, що бюджет міста не настільки катастрофічний, як нам його хочуть подати. За його словами, за ці гроші можна зробити багато, якщо робити з розумом. Перше, коли нас лякали тим, що там центральна влада оббере наш бюджет, тобто було 3,7 мільярда, ви знаєте, скільки в нас буде 2 мільярда, то це не зовсім так. Тому що компенсаторні питання, компенсації, вони пройшли, і ми всього зараз менше в нас буде бюджет, десь на 400, може 430 мільйонів. За ці гроші, якщо стратегічно правильно розставити, можна не 10 кілометрів дороги зробити, якщо стратегію витримати, а можна зробити і 50. Неля Шпулак, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.